Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 22 нові випадки інфікування COVID-19 підтверджено на Хмельниччині. Таким чином, за останніми даними, в Хмельницькій області зареєстровано 165 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова із посиланням на обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Серед усіх зареєстрованих випадків 43 особи одужало, 7 летальних випадків. Нагадаємо, станом на 18 годину 7 травня кількість хворих на COVID-19 складала 154 людини. Покладання квітів з нагоди 75-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбулося сьогодні у Хмельницькому. У День пам'яті та примирення до меморіалу на військовому кладовищі обласного центру прийшли містяни, військові та посадовці. Усі вони були в масках та дотримувались соціальної дистанції. Як вшановували жертв Другої світової війни у обласному центрі в умовах карантину, бачила і наша знімальна група. Зараз сюжет готується до наступного інформаційного випуску о 17:00. Оновлюють експозицію та змінюють концепцію військового історичного музею панорами Хмельницького палацу творчості. Про це розповіла Суспільному методист Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Світлана Довгань. Додає, що в єдиної в Україні панорами, присвячені подіям Другої світової війни, додадуть експонати військової боротьби України за незалежність, у тому числі і сучасної історії. Яких саме зазнає змін музей, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Панораму зображення бою за Проскурів називає родзинкою військового історичного музею методистка Палацу творчості для дітей та юнацтва Світлана Довгань. Це і є наш Проскурів. Такий він був у березні 1944 року. Радянські війська підійшли до міста з півночі. І ми з вами спостерігаємо за боєм з точки, де зараз проходить вулиця Проспект Миру. Бої продовжувалися біля двох діб. Творці панорами відтворили й подвиг Валентина Єлькіна, який загинув 8 червня 1944 року після визволення міста. Валентин Єлькін отримав наказ збити німецький літак, який вів розвідку над містом Проскурів. Він підняв свій літак у небо і вступив у двобій. Він збив німецький літак. Раптом з'явився другий. Літак уже палав, вогонь сягав кабіни, але раптом з'явився третій німецький літак. І тоді Валентин, не вагаючись, свою палаючу машину направив на таран і збив німецький літак і загинув у цьому бою сам. Йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Панорама, присвячена подіям Другої світової війни, представлена у Хмельницькому, нині єдина в Україні, додає Світлана Довгань. Панораму створювали художники, молоді художники із Києва, Володимир Волков та Владислав Мамсиков. Працювали вони на матеріалах хроніки, на фотоматеріалах. Це мистецький витвір і це дійсно така родзинка нашого музею. Музей «Панорама» Хмельницького палацу творчості працює з 1988 року, розповідає Світлана Довгань. Нині експозиції оновлюють. Експозиція цього музею була присвячена винятково сторінкам Другої світової війни. Ну і, звичайно, як експозиція була створена більше 30 років тому, то і інформація подавалася в певному ракурсі. Нова колекція музею поповниться матеріалами часів Скіфії та доби Богдана Хмельницького до часів російсько-української війни. Перший розділ «28 перемог України». Використовувались досить такі цікаві наукові видання і єдиний довідник всіх битв українських, герб Богдана Хмельницького, а також біографічні його відомості та цікаві нові матеріали, які були вже досліджені сучасними істориками. Додає, частину нової експозиції формувалася за допомогою волонтерів. Співпраця з волонтерами, з учасниками російсько-української війни дозволила нам поповнити нашу експозицію експонатами. Це буде дуже унікальний музей і величезний подарунок історичної правди мешканцям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
UAI Поділля продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 із двома випусками новин на першому – о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на UAI Поділля. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!